З велосипедами, самокатами та візочками у Кіровограді відбувся дитячий парад на колесах. Мета заходу – розважити батьків та малечу прогулянкою із оригінально прикрашеними дитячими візочками. Ті, хто з візочків вже виріс, приїхали на велосипедах та самокатах. Пішки брав участь у параді Микола Мумига. Парад дитячих візочків та велосипедів проходить у Кіровограді вперше. За словами організаторів, цим заходом хотіли урізноманітнити дозвілля батьків та малюків. Для родителей це просто звичайна цікава прогулка. Вони все одно гуляють в це час, все одно їх діти знаходяться в колясках, або ж на велосипедах їдуть, або ж на самокатах, або на скейтах. Чому б не украсити коляску і приодіти свого дитина так, щоб це було цікаво. Похизуватись оригінально прикрашеними візочками прийшли близько 10 учасників. Виділитися серед інших батьки намагались цікавими ідеями та вбранням. У нас дитина дуже любить купатися, плавати. Ми з місяця плаваємо в кругі вдома в ванні. Зараз ми їздимо на річку, плаваємо. Ми придумали корабль зробити із свого велосипеда. В принципі, все, що вдома було, все, що знайшли, прицепили, от у нас вийшов корабль. Для візка півторарічної Саші мама обрала образ української садиби. Вирішили прикрасити в Україні. В українському стилі порадила нам бабуся, допоміг дідусь. Дідусь нам накосив сіна, бабуся нам дала рушник, і так вийшла така коляска в нас. Національний колорит є і у візочка Амалії. Услышали за акцію, вирішили приїхати поучаствовать, так як ми общительні, патріоти, вирішили сьогодні украсити в жовто-блакитний колір. Тим, хто не встиг завчасно прикрасити візочок, допомагають декоратори. Ми допомагаємо творити образи дітям. От бачите, це в нас, напевне, буде такий подаруночок невеличкий. У нас є різні образи. Там можна підібрати рицаря, індіанця, клоуна. Так що дітки можуть підходити, і ми їм з радістю допоможемо. Готуються до параду і учасники на велосипедах та самокатах. Перевіряють оздоблення свого транспорту та розминаються перед початком. Це космовіл мій. Я сам космический, летаю в космос. Ёлка, это бочоночек с лётом. Кожен з учасників продефілював майданчиком. У підсумку журі назвало переможцями всіх учасників. Не залишилися діти і без подарунків. Микола Мумига, Сергій Баранюк, День за днем.